Близький Схід матиме свій вплив на нас. Не виключено, що американці будуть говорити з Кремлем. Все настільки апокаліптично. Та хто вам це сказав? Захід може кинути Україну. А я думаю, що от скоріше навпаки. Припетляти не вдасться. Поки прапора НАТО тут не буде над Україною, ця війна не закінчиться. Друзі, вітаю! Мене звати Юрій Смірнов, поруч зі мною Павло Клімкін, і це наш 28-й випуск формату «Клімкін пояснює». Пане Павло, я вас вітаю. А мене звати Павло Клімкін, і поруч зі мною, хоча і на лівому фланзі, хоч не політичному, Юрій Смірнов. Починаємо одразу з бліца. Перед цим я хочу закликати наших глядачів підписуватися на канал. Ми нещодавно пробили позначку в 100 тисяч підписників. Срібна кнопка Ютубу скоро до нас приїде, так що ми покажемо пану Павлу. А які ще є кнопки? Мільйон – це вже золота. Там далі вже якісь брильянтові, якісь там сіро-буромалінові, я не знаю. Тоді нас мають вже в Штатах починати слухати на брильянтові. Давайте поки що до золотої допетляємо. Я від себе хочу сказати подякувати пану Павлу, тому що, напевно, без його участі ця би срібна кнопка би до нас прийшла набагато пізніше. Тому а я хочу подякувати пані Юрію за те, що він має терпіння зі мною розмовляти майже кожен тиждень. Подякували, поїхали. Про терпіння не підтверджую, мені подобається. Отже, бліц. Українцям представлять план перемоги, але без деяких закритих положень. Це справедливо? Там, де це стосується переліку, наприклад, зброї, це логічно. Питання в іншому. От зараз американці за день до президентських дебатів, адміністрація американська передала стратегію в Конгрес. І вона не публічна, конфіденційна. Ну, ми там приблизно знаємо, що там написано, але не читали. Наш план ми теж не читали. Американський план ми не знаємо, наш план ми... Ні, ну те, що ми не знаємо американський, мені зрозуміло, а от те, що ми не знаємо наш план... Наш план ми теж не знаємо, ну теж здогадуємося, але не знаємо. Як на мене, ми ставимо себе... ситуацію слабкості. Несвідомо, звісно. А Путін чим відповідає на всі ці конфіденційні плани? Він каже, бачите, а у мене бюджет. От у мене проєкт бюджету. І в новому проєкті бюджету майже 14 трильйонів російських рублів на військові витрати. І це плюс 25%. Він каже, ну бачите, я тут готовий. От, а де ваша стратегія? Ну начебто у вас є план, да? Покажіть нам оцей план. Що ви далі будете робити? І він це накручує свідомо, оскільки наступного тижня, ну, напевно, про це будемо говорити окремо, там вже четвірка збирається, і президент буде потім в Рамштайні, в Німеччині. Так, в Німеччині наступного тижня буде гаряче, ми це обов'язково в наступному випуску поговоримо. Спочатку Байден там буде, як жартують мої німецькі друзі, готелі в Берліні зароблять собі на два тижні вперед. Ми не про готелі. Якщо серйозно, нам потрібно розуміти всім, куди ми рухаємося. Окремі аспекти будь-яких планів, очевидно, мають бути конфіденційними. Але якщо ти не знаєш, куди рухатись, ти не рухаєшся. Пам'ятаєте про Алісу, яка, я люблю це цитувати, не кидайте в мене нічим. Просто вона підходить до чеширського котика, от з такою посмішкою, і каже, куди мені йти? Каже, куди ти хочеш прийти? От куди ми хочемо прийти з точки зору, куди ми будемо йти? І нам потрібно це розуміння. І нам потрібна чесна дискусія стосовно цього розуміння. Про це у нас буде окреме запитання в кінці нашої розмови. Такий міні-спойлер, тому дочекайтеся. Але... Не тільки в форматі TikTok-у. Це, я вважаю, конфіденційні плани можна обговорювати тільки в форматі TikTok-у. Це новий тренд. В форматі китайської мережі, да? Наші секретні плани. Це класна ідея. Але, слухайте, ну, вона повністю заборонена тільки у нас наших індуських друзів. У всіх інших, навіть у наших партнерів, вона заборонена для державних службовців і військових. Всі інші можуть в своєму телефоні качати скільки завгодно TikTok. От я в метро їду, раніше це був Facebook, потім там Instagram. Ну, Instagram зараз продовжується, але все більше і більше TikTok. Тобто, якщо плани закриті, то от що ми будемо про це обговорювати? Щось концептуальне, але це на 40 секунд. Для TikTok-у якраз. Пане Зеленський, відкрийте, будь ласка, план, бо нам треба щось робити для TikTok-у, якийсь контент. Ну, ні, якщо відкриється, от тоді ми запишемо мега-ютуб. Ні, ну насправді я жартую. Очевидно, що деякі речі мають залишатися конфіденційними.
Добре, повернемось до більш серйозної ноти в нашому бліці. Під час дебатів кандидатів у віце-президенти Сполучених Штатів жодного разу не згадали Україну. Це для нас поганий дзвіночок? Це були дуже американські дебати, розумієте, чому я кажу. Оскільки в ході цих дебатів обговорювались теми, які цікаві для американців. Україна американцям не пофіг. Ну, реально. Тобто є люди, які нам співчувають, є люди, які симпатизують. Очевидно, що наша війна також важлива. Але ці дебати дуже добре показали значення української проблематики під час виборів. Не взагалі для Штатів, а під час виборів. І коли люди підуть голосувати, вони не підуть голосувати, більшість з них, абсолютно, на основі того, як Трамп чи там Камала Харріс ставляться до України. І це не дзвіночок, це абсолютна реальність. Я так само розмовляв з колегами з дуже відомого дослідницького центру Брукінгс, це один з найкращих, які тільки є. Вони там пропесочили всі програми тих республіканських кандидатів, які йшли на праймериз. Ви знаєте, що більше половини з них просто за те, щоб зупинити допомогу Україні. І не тому, що вони нас не люблять. Вони кажуть, ні, ну ми спочатку свої питання повирішуємо, а українці, ну, звичайно, класно, будемо підтримувати, хай купують, хай зробимо ленд-ліз. Ну, було ж таке під час Другої світової, і зараз, і так далі, і так далі. Тобто у нас, як кажуть, Х'юстон є проблема. Ми маємо про це говорити. І не тільки з республіканцями, також з демократами. Там є про що поговорити. Ми, все тільки починається. І крім того, от те, що я казав, коли ми обговорювали, це вже не тікточний формат, але тим не менше, 99,9% я даю, що одна з палат, або Сенат, або Конгрес, буде під республіканцями. Це означає, що проголосувати будь-який пакет допомоги, нам потрібна згода республіканців. Навіть якщо нова демократична адміністрація, якщо вона буде, буде двома ногами от так от намагатися його просувати. Я думаю, про Конгрес, про республіканців ми ще будемо не один раз говорити. Я думаю, що і вони про нас будуть ще не один раз говорити. Ближче до листопада, да, буде більше цих... Сподіваюсь, цензурно. Подивимося, якщо що, ми можемо запікати, так що, пан Павло, ви можете себе запросто не стримувати. Шольц вперше за два роки хоче поговорити з Путіним. А хто вам це сказав? Дивіться, ну це скинули в ЗМІ абсолютно свідомо, щоб презентувати реакцію. Ні, навіть Пісков, який там, як правило, завжди виходить, щоб щось, скажімо так, в лапках прокоментувати, сказав, що ніякого запиту не було. Я не виключаю, що Шольц хоче поговорити з Путіним. Але те, що це скинули в ЗМІ, це означає поки що зандаш думки, не більше того. Чи буде дзвінок, я вважаю абсолютно реально, оскільки Шольц – кандидат номер один для того, щоб в Європі поговорити з Путіним. Ми з вами говорили, що в Німеччині політика сипеться внутрішньо, просто сиплеться. І що буде? Ну, ще рік до виборів федеральних. Вони будуть в вересні наступного року. Чи є ця коаліція кульгавою качкою? Не хочу нікого ображати, але майже. Далі три крапки. Але давайте поговоримо про дзвінок, коли він буде. Я з задоволенням поговорю і там. Є багато спекуляцій, але якщо ми починаємо спекулювати, поки сам дзвінок навіть не підтверджений, ну, погоджуюсь. Будемо з вами навіть в тіктоці виглядати несерйозними. А ми ж серйозні начебто. Ми так думаємо трошки чомусь. Є, трошки є. Чому, та. Чи Ліга серйозна точно, чи ми з вами, не знаю. Але хочемо бути серйозними людьми і незалежними до того ж. Що ми точно знаємо, напевно, це те, що у НАТО новий генеральний секретар. 100%. Це факт. Ось, тому мені цікава ваша думка, що Україні очікувати від нового генсека НАТО? Найближчим часом буде в Україні, навіть коли... Інсайт від Павла Клімкіна. Так, і це дуже класно, насправді. Він не просто йшов до свого розуміння України, пам'ятаєте, через збитий малазійський Боїнг, він особисто дуже багато, а потім... Ну, хто пам'ятає, хтось вже не пам'ятає.
такий відомий референдум в Голландії щодо нашої угоди про асоціацію, я дуже добре пам'ятаю. Я пам'ятаю, як ми намагалися там будувати кампанію, до мене підходили люди, казали, пане міністре, ну от Україна начебто нічого, і ви, українці, там такі класні. Але, ну як, я ж не буду голосувати за угоду про асоціацію. Я кажу, чому? Ну, каже, я не хочу, щоб мій син поїхав воювати на Донбас. Я кажу, ну так, ніхто ж, от подивіться, почитайте. Ні-ні-ні, я прочитав на цьому ресурсі, що якщо так, то голландці воюють на Донбасі. Все це дуже добре пам'ятаю. Колись можу розповісти, але сьогодні не про мемуари. До речі, от Марка Рюте хтось називає другим Столтенбергом. Ну, в тому плані, що посада генсека сама по собі нічого, ну, вона не впливає ні на що. Не згоден. У генсека НАТО нема політичної суб'єктності. Рішення приймаються союзниками. Ну, з таким же успіхом можна, ну, ні, у Урсули фон дер Ляйен все ж таки в 10 разів більше повноважень, може навіть в 20. Але тим не менше, я Марка дуже добре знаю, він дуже класний переговірник. Коли всі розуміють, що компроміс не буде, Рюте, і щось таке в результаті вилазить. Він же ж не просто так, скільки, 12 років він був прем'єром в Голландії. Ну, погодьтеся, голландська політика – це такий свій голландський бардак. Він може, і на нього потрібно покладатися. Так, він не приймає політичних рішень, але чи буде він схожий на Столтенберга? Ні. Тобто норвежська ментальність і голландська – все ж таки дві абсолютно різні. Але з Марком можна розмовляти, можна говорити. Він не буде знову-таки приймати епохальних рішень. Але допомагати приймати деякі дуже непрості рішення – так. І це історія про те, за якою моделлю, на який кшталт ми будемо вступати до НАТО. Ви знаєте, моє переконання, я вважаю, що ця війна з російським режимом закінчиться тільки нашим вступом в НАТО. От я не... От скільки я не вивчав різні варіанти, тільки вступом в НАТО. А от за якою моделлю – це тема для окремої розмови. Завершимо наш бліц. Новий міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відвідав Угорщину та Польщу. Це на щось вплине, чи шансів на перезавантаження станом на зараз не існує? Ну, звичайно, вплине. Я вважаю, що класно, що він поїхав з самого початку. Я би єдине, що не поєднував угорців і поляків. Дуже різні вони там. От він класно зробив, він спочатку зробив Румунію, і це дуже хороша ідея. Потім поєднали угорців і поляків, ну хай вже живуть з цим, що вже поробиш, як в тому анекдоті. З угорцями варто говорити, оскільки вони багато що блокують, можуть заблокувати нам і НАТО, і ЄС, і фонди блокують там, де реально важливі для нас речі, і з ними варто просуватися. А Орбан же зараз там сидить і рахує кожен день до американських виборів, а якщо буде Трамп. Ну от Нетаньяху, як на мене, навіть допомагає. Ну, ви сказали, що по Близькому Сходу у нас буде окремі 3 хвилини. Три хвилини близькосхідного жаху, як би сказав, дійсно. Мені дуже шкода того, що відбувається, і по-людськи шкода, і політично, але про це я пару слів скажу. Ну і з поляками говорити теж варто. Андрій там в Польщі непогано сприймається, він все ж таки там працював і знає, як сказати. Ну, назвемо це місцевою специфікою, хай на мене польські друзі не ображаються. Але в позитивному сенсі кажу. Ми закінчимо з бліцом. Перед тим, як ми перейдемо власне до теми Близького Сходу, хочу звернутися до наших глядачів. Цікаві ваші думки щодо цих питань, які ми порушили в бліцу, щодо того, чи справедливо, що українці не знають всього плану перемоги, і відповідно, чи є в нас шанс на перезавантаження відносин з поляками та угорцями. Цікава ваша думка, пишіть про це в коментарях. Як вже анонсував пан Павло, Близький Схід, наша наступна тема, в яку ми хочемо обговорити, він чергове вибухнув. Ну, він, по суті, скажімо так, і не зупинявся в вибухах, якщо так можна сказати. Але зараз чергова ескалація, і з цим були пов'язані абсолютно всі питання наших підписників. Ми перед ефіром, як завжди, за традицією, питаємо наших спонсорів, наших підписників, що би ви запитали у пана Павла, і всі питання були саме по темі Близького Сходу. І от перше з них – це від Вадима Виноградського, нашого підписника. Які основні сценарії розвитку конфлікту між Іраном та Ізраїлем ви можете виокремити і потенційні наслідки кожного з цих варіантів для України? Не буде конфлікту тільки між Ізраїлем і Іраном. Це вже абсолютно очевидно. Вже задіяні і іранські проксі, і араби фактично задіяні. Тобто, якщо Близький Схід вибухне, то він вибухне як
як вся реальність. Що робить Нетаньяху? Він розуміє, зараз будуть вибори. Якщо буде Трамп, Трамп йому, як він сподівається, допоможе. І Трамп завжди займав дуже произраїльські позиції, як і частина республіканців. Ну, ви розумієте, що якщо ви там такий правильний, протестантський, читаєте Святе Письмо, причому Старий Завіт, кожну неділю ходите в церкву. В Штатах, до речі, 58% людей кожної неділі ходить в церкву. А якщо взяти республіканські округи, то я думаю, що 90+ там порахуєте. Ну, не хочу там останню статистику, але 58 по Штатах. А що робить Нетаньяху? Він зрозумів, що момент його зараз. Ізраїльські спецслужби дуже добре, як ви бачите, готувалися до цього. І ця історія з пейджерами, яка тільки починає розкручуватись. Ну, тобто, як Хамас колись вдарив, зробив унікальну кібератаку на те, що захищала стіну. Оцей мур, який відділяє Газу там, від іншої території Ізраїля, так зараз пейджери, потім удари. Чи зможе це зачистити іранських проксів? Ні, не буде. Навпаки, я вважаю, що Ізраїль вирішив короткострокові проблеми, але створив собі проблему на перспективу. Допоміг в чому? Він допоміг перезавантажити покоління. Такі, як Насралла, харизматичний лідер Хізбали. Тобто для нього статус-кво було важливо. Нові, більш молоді люди, куди вони підуть? Яке у них буде розуміння майбутнього Близького Сходу? Чи будуть вони більш незалежні? Насралла дуже багато в чому був вдячний Ірану за підтримку. Хто і далі буде лідером цієї історії, хто далі буде лідером Хамасу, як себе Хутіс будуть почувати в Ємені, хто і як їх буде підтримувати, які лінки будуть на Судан, ми ж говоримо про цих, а ви знаєте, що іранці теж, за різними даними, постачають дрони в Судан, і там теж і араби там. Тобто це насправді широка історія, яка виходить навіть географічно за Близький Схід. Чи нам це допомагає? Не факт. Навіть у випадку, якщо американці бачитимуть це як таку глобальну картинку через партнерство Ірану з Росією, Кремль може тримати іранців в певних рамках. Ну, тобто вони мають важелі, з точки зору технології, поставок найновішої зброї. Чи може Ізраїль зараз завдати вирішального удару? Я це ж в цьому сумніваюсь. Я бачу багато ізраїльських політиків, зокрема колишній прем'єр Беннет, от пише в різних ресурсах, там на Твіттері, перед Маском, вибачаємось, це тепер ікс у нього. Що потрібно завдати вирішального удару, чи є для цього насправді потужність і політична воля в Ізраїлі, я не впевнений, оскільки це реально може завершитись великим сплеском. Хтось, наприклад, шукає свої інтереси, як китайці, і шукають, як на мене, майстерно. Для китайців цей регіон критичний, оскільки значну частину нафти вони звідти отримують. І чим менше американців на Близькому Сході, тим, ви ж розумієте, більше китайців. Ну, святе місце, воно ж якби не пустим ніколи не буде. Тому поки що ситуація тримається в певних рамках. Вона може з них вийти. Нафта дорожче, до речі, для Путіна великий плюс. Оскільки оці 25% додаткових в бюджеті на військові витрати тепер простіше фінансувати, чи це буде стабільно, подивимось. Чи це вплине на результати американських виборів, цілком можливо, якщо зараз стрибнуть ціни на бензин, це може вдарити по Херріс. І вдарити дуже боляче, оскільки і так Байдена звинувачують в тому, що він розкрутив інфляцію. Ну, дійсно розкрутив, оскільки якщо ти бачиш, що там житло коштує аж на 60% більше, ніж 4 роки тому. Ну, не житло, а те виплати за іпотекою. Ну, це, звичайно, для багатьох дуже боляче. Тому Близький Схід матиме свій вплив на нас.
Чи отримаємо ми менше військової допомоги? От це не головна. Це насправді не головна проблема. Є у нас конкуренція з Ізраїлем за певні види зброї, зокрема ті, які там адаптивні до F-16 і так далі. Але по інших якоїсь критичної історії тут немає. А політично так. Це для нас дуже непростий поворот. Не виключено, що американці будуть говорити з Кремлем про там, стабільність в регіоні Великого Близького Сходу. Це не значить, що вони там будуть готові на якісь компроміси, але дотримання певних, як вони люблять казати, ліній, уж не знаю, які у них там моноколір, це цілком може бути. Китайці це ж на сьогодні в грі, тому... І маємо чесно сказати, що на сьогодні для Байдена і для його адміністрації в сенсі зовнішньої політики насправді це проблема номер один – отримати припинення вогню на Близькому Сході. Ви якраз підняли тему щодо зброї і наштовхнули мене на наступне питання. Ми під час минулого випуску ви вже якраз анонсували, що увага Байдена буде в першу чергу не на Україні, а на Близькому Сході. І якраз ми бачимо підтвердження цих слів. Була от новина, я бачив, що Байден доручив американським військовим допомогти Ізраїлю зі збиттям ракет, які Іран запустив по країні. І це якраз в той час, коли... Американські есмінці реально допомагали, так. Не просто доручив. Тобто це було. В той час, коли, умовно, ми там потерпаємо, да, від того, що у нас слабке ППО, і ми не можемо там отримати це ППО. Тобто в цьому плані, наприклад, тут в Данії, я навіть бачив, прем'єр-міністерка сказала про те, що треба зараз міжнародне військове втручання на Близький Схід, щоб розв'язати цей арабо-ізраїльський конфлікт. І я, можливо, так трошки зараз формулюю питання провокативно, але от все це може нас підштовхнути до запитання, що Захід може кинути Україну? А я думаю, що от скоріше навпаки. Якщо у Заходу вистачить політичної волі втручатися, я поки що цього не бачу. Вони поки що там грають теж на пониження ставок, то тоді, а чому не може бути військової присутності на нашій території? Ну, хоча б обмежено. Про що давно йде мова, але як? Я думаю, що до цієї теми точно повернуться найближчим часом. Росія категорично проти НАТО, але все одно НАТО буде. Ми прекрасно розуміємо, поки прапора НАТО тут не буде над Україною, ця війна не закінчиться, вона може мати там якісь призупинки, там, ескалації, деескалації, стрибки в різні сторони. Але вона просто не закінчиться, оскільки ми, будучи такою квазі-сірою територією, завжди будемо дуже вразливі до російського впливу. Питання тільки за якою моделлю і що НАТО буде готово зробити. І тут же ж потрібна згода, консенсус всіх союзників. Ну і, власне, потрібні внутрішні рішення, оскільки це все потрібно проголосувати в парламенті. Підіть зараз в американський сенат і поставте питання про наше членство в НАТО. Ви дві третини не наберете, які потрібні. Просто банально не наберете, навіть якщо будете там працювати з кожним дуже-дуже детально. Але те, що я бачу, я так свідомо, акуратно це скажу, не обережно, а саме акуратно, розумієте, різницю, що поступово зростає ця ментальність в головах там, декого з натівських стратегів, що без НАТО ця історія... Не завершиться ані для Заходу, причому не завершиться з точки зору якоїсь правильної позиції сили. Які будуть варіанти, які моделі там, нам потрібна для цього дуже-дуже чесна дискусія, оскільки ми завжди емоційно реагуємо. От чеський президент Петр Павел, якого я добре знаю як ще генерала в попередній реальності, я його не бачив, коли він там став президентом, він реальний такий правильний фанат України, от правильний, от не той, який, знаєте, там про заяви, а правильний. Коли він каже, що там, а якщо в якийсь момент якась частина території України залишиться окупованою, він же каже це не в тому, щоб настролити, а він же каже для того, щоб мати чесну дискусію. І коли ми відповідаємо, звичайно, в якомусь сенсі емоційно,
Це також зрозуміло, але таку дискусію потрібно вести, хоча б з нашими симпатиками і з нашими фанатами. Ми не знаємо, що відбудеться далі, чи буде у нас достатньо допомоги на перспективу. Я чую і зі Штатів, і з Європи, насправді, непрості новини. Тобто допомога точно не припиниться, як ви кажете. Як ви кажете, нас ніхто не кине, але наскільки не кине, що таке не кине? Тобто нуль допомоги, звісно, не буде, але скільки її буде? Тобто який рівень китка може бути, да? Ну окей, назвіть це так. В якийсь момент нам все одно потрібно брати більше на себе. Ну от те, що я намагаюсь просунути з нашими друзями, хай вони там якусь частину своєї допомоги, якщо вони кажуть, що у них нема зброї, чи там вони там суперчутливі чи щось таке, хай вкладають в наш ВПК, наш тренінг, надсилають сюди людей на тренінг. Хай вони будуть навіть там без там правильних погонів, але правильними людьми. І вкладайтеся в нас, так щоб це була наша стійкість, наша зброя, оскільки без цього нічого не буде. Ну а як вести переговори стосовно НАТО? От мене там запитували, не пам'ятаю, на НВ, по-моєму, чи може бути якийсь там квазі-західно-німецький варіант вступу в НАТО? Ну, очевидно, не може, оскільки часи змінилися. Але я всім нагадую, і це важлива історія. Там же, коли Аденауер приймав рішення про вступ в НАТО, Сталін намагався його тролити і казати, що от я ж тобі віддаю там, вам віддаю там Східну Німеччину і, можливо, там частину полонених німців, але ніякого НАТО, нейтральний статус. І Аденауер прийняв єдине правильне рішення. Але те, що записано в німецькій конституції, стаття 28, вона не про Східну Німеччину, і не тільки про Східну. Там же ще й Заарланд, отаке західна федеральна земля, вона залишалася не під німецьким контролем. Ну і це були судоми з тих часів, коли Ельзас, Лотарингія там переходили з рук в руки. То французькі були певний час, то німецькі. І німецька модель, очевидно, вона не українська модель. Питання лише в тому, і якщо наші друзі, такі як Петр Павел, про це кажуть, то ми маємо розглядати, ну, хоча б в чесній дискусії, всі можливі варіанти. І коли стане питання про НАТО, і хтось там в НАТО вийде і скаже, та ні-ні-ні, от українці, начебто так, НАТО круто, але от у вас там частина території окупована, ніякої вам НАТО. І от це ми їм точно не маємо дозволити пропетляти, з'їхати і залишити нас в сірій зоні. І тут ми маємо говорити з одного боку сильно, політично, да, а з іншого креативна. І така дискусія нам буде потрібна. І з такими, як Петр Павел, і з такими, як там, ну, найкращі наші симпатики, оскільки ви знаєте, що наші західні друзі, вони, звичайно, не будуть нас кидати. Питання лише для них цінність – це Україна як така. Незалежна, але де пройде там наш кордон, це для них важливо, але не критично. Це ж для нас історія, для українців. Тому тут чесна розмова має ще до нас прийти. Так що ми з вами там починали про Рютте. Ну, Рютте не приймає рішень в НАТО. Тут і американці важливі, але і європейці критично важливі, щоб німці самі себе не розібрали по деталях і не сказали, а тепер там якось намагаємось знову займатися епізментом. Ну, там же ж праві наступають, ліві наступають. Ну, але сама Європа має зрозуміти, що американців буде менше. І американського впливу в Європі буде менше, оскільки є Китай, є Азія. Потрібно якось піднятися над собою. Знаєте, як Мюнхгаузен, це якраз німецький персонаж, себе витягував там з болота. Ну, це, правда, суперечить закону збереження імпульсу. Але фізика, політична фізика не збігається зі стандартною. Кажу вам, як фізик. Ну, до речі, щодо про непрості часи, щодо моделі навіть Західної Німеччини в НАТО, про все це останні там тиждень-півтора активно пишуть західні медіа, і в зв'язку з цим моя остання тема нашого обговорення пов'язана. Західні медіа попереджують про можливу катастрофу України. Ну, ми, в принципі, всі, хто дивиться на світ реалістичними очима, теж розуміють, що у нас очікують дуже непрості часи. Україна стикається з найтемнішим часом. З таким заголовком цього тижня вийшла видання The Financial Times.
Війна йде погано. Україні та її союзникам необхідно змінити курс. Це стаття від The Economist. Все настільки апокаліптично, що нам варто, умовно, сідати за стіл перемовин, або, як мінімум, нам треба, не знаю, зменшити наші територіальні апетити і, можливо, представити, точніше, розробити з нашими союзниками більш реалістичний план перемоги. Чи ми взагалі ці статті, нам треба на них дивитися як просто якісь, не знаю, сигнали, але сигнали кому тоді? Financial Times – серйозне видання, інакше б я його кожен ранок не читав би. Цей текст, насправді, написаний з симпатією до нас, як, до речі, і стаття в Economist. Вона дещо інша за тоном і за своєю логікою. Проблема не в тому, що ми маємо зменшити чи збільшити свої територіальні апетити. Вони у нас завжди будуть залишатися про Україну. Тобто так, як ми розуміємо Україну, і це ж не тільки про території, врешті-решт, це там про людей, яких інакше там режим російський буде намагатися якось гартувати на російський кшталт і робити їх частиною руського миру. І ви ж бачите, що русське просування руського миру для них – це основна історія. Виходить Лавров і каже, та ні. Та ми ж начебто захищаємо тут. От тут церква, тут мова. А так ми ж там, типа, майже похнасті. І саме тому я би не ображався на ці статті. Вони відбивають якісь настрої на сьогодні на Заході. І так само маємо чесно сказати, що значна частина західних експертів, як військових, я не військовий, я там все життя займався зовнішньою безпековою політикою, але також політиків вважає, що за умов того, що нам можуть дати в сенсі допомоги, як фінансовою, так і військовою, нам на найближчу перспективу буде складно вийти на кордони 91-го року. Вони це кажуть абсолютно відверто. Ну, може, не в плані політичних заяв, але ми з вами згадували Петр Павел, він це каже абсолютно публічно. І каже не як людина, якому пофіг Україна, але я просто його дуже добре знаю. Він реально за Україну переживає. А як він там Крим сприймає, це я вже там не буду казати, оскільки нас вже слухають. Так що нам потрібно розуміти, що ми можемо досягти. І нам потрібна спільна стратегія з Заходом. І не така, яка там конфіденційна, напівконфіденційна, не публічна. Можуть бути аспекти, переліки зброї, те, що потрібно нам по розвідці. Там, це все правильні історії, хай вони там обговорюються між тими, хто має ті елементи військової стратегії, які теж відповідно закриті. Але нам потрібно проговорювати, можливо, також не публічно, але різні варіанти. Нам потрібна ця дискусія, власне, в суспільстві і серед військових є. От хтось слухає навіть наші подкасти, хоча ми там не йдемо в детально, і потім мене питають, навіть щось пишуть, от скажуть: пане Павло, от це там класна тема, а чи можемо ми її розвинути? І у людей насправді є бажання говорити про це. Є бажання говорити про це чесно, без того, щоб себе там якимось емоційними чи політичними червоними лініями обмежувати. Це не значить якісь такі там настрої, там поразки чи щось таке. Ми просто маємо рахувати наші ресурси. Ми маємо рахувати здатність наших партнерів допомагати. І ми, на жаль, розуміємо, що вона не є нескінченною. Якщо б наші партнери нам давали, що ми хочемо і коли ми хочемо, ми були не там, де ми є. Але вони не хочуть давати. І проблема не в тому, що тільки бояться, а ще й не хочуть. Розумієте, що я маю на увазі? І це про їх бачення. Так само от НАТО, про яке ми говорили, звичайно, рішення про НАТО – це не тільки про нас і про НАТО. Це рішення про те, як виглядатиме європейська і, до речі, близькосхідна система безпеки. Оскільки наше членство в НАТО якраз впливає на Близький Схід. Навіть не буду пояснювати, розумієте, чому. Там Чорноморська безпека, там проекція і так далі, турки. І коли ми там говоримо про присутність натівських військ. От я там нещодавно говорив з одним своїм турецьким приятелем, і він такий, він там просто займає там певну позицію, не буду називати. Я йому кажу: слухай, а от ти можеш там сказати, чи ви готові будете
надати частину своїх військ для там стабілізації вище НАТО, натівські війська, турки, там Ердоган розмовляє з Путіним. Він каже, така цікава тема, ну ми вже обговорювали, така чутлива. Ти каже, не кажи там публічно. Я кажу, ні, публічно не буду качати, а в турецьких медіа щонайменше, це ви самі. Але будь-які креативні можливості, ну а чому? Ну от можуть турки поставити там частково свої, частково інші війська там десь в районі півдня і сказати, ми ж захищаємо там постачання, ми захищаємо коридор, який працює. Можуть свої там корабліки запустити і сказати, так ми ж ходимо там вздовж подивитися, чи безпека, от вам вже натівський елемент. Потім румуни доєднаються, подивляться, де турки, де румуни, привіт-привіт. От насправді така логіка, вона теж важлива. Як можлива якась перехідна логіка, але знову таки, от це я хочу всім знову таки сказати, оскільки чую останнім часом, може ми пропетляємо з якимись там частковими гарантіями, ми не пропетляємо. Так НАТО, так, звичайно, якась особлива модель, там, ми будемо вступати, можливо, навіть нам прийдеться говорити разом з американцями, з європейцями, про якісь непрості речі, там, про обмеження, там, розміщення певних видів, там, ракет, ну умовно, там томагавки американські в Харкові не розміщувати, там, як, а в Німеччині хай будуть, а там хай будуть. І це теж непрості і болючі дискусії. Але без НАТО, без того, щоб ми були членами НАТО, у нас безпеки з точки зору нації, з точки зору країни ніколи не буде. Оце я завжди намагаюся на пальцях. У нас хоче коротка дискусія пояснити всім, про особливо тим, хто хоче пропетляти і каже, давайте якось зупинимось без того, щоб мати якусь перспективу і проекцію по НАТО. Цього не буде. Тобто я вважаю, що безпека – це ключовий елемент майбутніх будь-яких домовленостей. Без цього, ну, тобто немає жодного безпекового простору для нас. І взагалі оці сірі зони потрібно їх там зачистити. Власне, чим ми і займаємось? У мене два коротких резюме щодо Давайте. Вашої відповіді. Це перше, що Україна набагато ближче до Близького Сходу, ніж нам здається. І друге, пропетляти не вдасться. Пропетляти не вдасться, а Близький Схід, я, до речі, пропоную от за певний час, коли ми будемо говорити, окремо поговорити про Близький Схід, окремо поговорити про ставки, які там мають іранці. Ну, як ви знаєте, у іранців з арабами ніколи відносини не складалися. Вони так себе люблять один одного, що далі нема куди. І коли китайці все ж таки там повідкривали канали зв'язку між саудами і іранцями, вони ж це рекламували і зараз рекламують там нескінченно. Так що на Близькому Сході відносини завжди були без довіри. І довіри і зараз немає. Те, що Нетаньяху підняв ставки, він робить дуже просто. І хай там не ображаються ніхто в Ізраїлі, скажу. Він зміцнює свою позицію як прем'єр і зміцнює позицію Трампа. Ну, правда, з підвищенням цін на нафту він ще й Путіну зміцнює позицію. Ну, але вся ця історія з підняттям ставок, вона абсолютно логічна, тільки вона короткострокова, знову-таки. А в середній перспективі, я не думаю, що буде мега-війна, але глобальні зрушення і зміна статус-кво по Близькому Сходу будуть. Будуть знову потоки біженців шалені, мільйонні для Європи, до чого Європа має готуватися. 100% будуть знову нові течії. Пам'ятаєте, як ісламська держава виникла? З нічого. У нас багато хто там мене питав, каже, Павло Анатолійович, а звідки вони є? Так що Близький Схід, ми до нього дуже близькі. Ми на нього впливаємо, він на нас. Не обов'язково негативно, до речі. Будемо слідкувати за Близьким Сходом, обов'язково і дочекатися наступну нашу розмову з паном Павлом, тому що наступний тиждень буде не менш гарячим. Це зустріч Західної коаліції в Берліні, це Рамштайн за участі Байдена, тому буде дуже багато цікавих подій. Ну, частини коаліції. Так, частини Західної коаліції. Не всі запрошені, але така головна частина. Але там непогана така коаліція збирається, все одно буде дуже гаряче і важливо для України. Пане Павло, дякую вам за цю дискусію, за цю аналітику. Нашим глядачам дякую за перегляд. Пишіть ваші
думки в коментарях. Ми, як завжди, обов'язково будемо читати і відповідати вам на ці коментарі. До нових зустрічей на каналі Ліга.нет. До побачення. Пока.